була, колись в мене була хлопців рота. А коло я дала ніжний поцілунок. А я не знаю, подивися рахунок. Я всім дякую за розуміння, за терпіння. В певні періоди було тяжко. Благо я ввела правило 300 гривень за конфлікт і все владналося. Схема. Робоча. Ні, я жартую. Всі знайшли ту золоту середину і від тої роботи, яку ми виконуємо, отримуємо насолоду. Тому за вас, таких класних, крутих, нехай у вас все виходить, і в нас, і в цього прекрасного закладу. Відзнакою почесна грамота нагороджується Дедевчук Мар'яна за сумлінне виконання. Дякую. Чистоти, охайність і дотримання високих стандартів сервісу. Дякую вам. Виконання за нас. Так, треба трошки.